наступного виступу запрошую заступника голови фракції «Народний фронт» Юрія Березу. Доброго дня, колеги. Добрий день, український народе. І окреме привітання сьогодні українським поліцейським. 3 роки назад була створена українська поліція. Вона народжена і була досить важко, але саме головне, вона почала працювати. І сьогодні вже третя річниця, яку святкує сьогодні поліція, нова поліція. Я хотів би привітати з цим професійним святом в першу чергу засновників поліції, в першу чергу міністра Арсена Авакова, всіх, хто приймав безпосередню участь у формуванні, створенні, в ідеологічному наповненні цієї структури. На сьогоднішній день українська поліція користується найбільшою довірою українських громадян. Як би там не було, що б не говорили, це нова поліція, нова українська поліція. І тому я хочу ще привітати особовий склад, особливо всіх тих, хто пройшов горнило боїв на Сході з 14-го по сьогоднішній час. Всі ті, хто прийшли в поліцію якраз з передової. Честь і хвала. Ви заслуговуєте на це свято. І хотів би окремо привітати родини. Вам терпіння, любові до своїх чоловіків, до своїх жінок, які представляють на сьогоднішній день українську поліцію. Українська поліція, святом вас, всього найкращого.